Добрий день, шановні студенти! Вашій увазі пропонується лекція з курсу геології. Тема лекції – літосфера, склад, структура та еволюція. Надамо спочатку визначення поняттю літосфера. Літосфера – це верхня тверда оболонка Землі, яка має значну міцність та переходить без певної різкої межі в розташовану нижче астеносферу. В сучасному розумінні – представляє собою сіалістичну оболонку Землі, до складу якої входить земна кора та жорстка верхня частина мантії. На ілюстрації, яка наведена на слайді, ми можемо побачити розріз Землі, де виділяється літосфера. До складу літосфери входять ділянки, які розташовані вище слою Мохоровичича, тобто ділянки земної кори, це шаригівських порід, а також верхня жорстка частина астеносфери. В сукупності це літосфера. Земна кора складається у вертикальному розрізі із декількох шарів гірських порід, умовних шарів. В визначенні ви почули слово сіалістична оболонка. Сіалістична оболонка означає, що в її межах дуже великий відсоток кремнію та алюмінію. Кремнію та алюмінію багато насамперед у гірських породах гранітного типу. Аналізуючи хімічний склад літосфери, ми можемо зробити висновок, що у складі літосфери панують більш легкі хімічні елементи, ніж у складі, хімічному складі взагалі Землі. Ну, насамперед ми можемо побачити, що панує кисень, панує кремній та алюміній. Ну, інші хімічні елементи, які тут представлені, залізо, кальцій, калій, магній, натрій, їх відсоткове значення ви можете побачити, також присутні у достатній кількості, але вони істотно поступаються трьом попереднім. На всі інші хімічні елементи лише 2,9%. Літосфера також різноманітна за мінералогічним складом. В структурі мінералогічного складу виділяються плагіоклази, калієво-пальові шпати, кварц. Відповідні мінерали – в своїй структурі вміщують кремній, вміщують алюміній, вміщують кисень. Ну, а також там інші, калій, натрій і так далі. Всі інші мінерали, також які є важливими породоутворюючими, також зустрічаються у пристойній кількості, наприклад, слюди, амфіболи, олівіни, магнетіти, кальцити, доломіти, але вони значно поступаються трьом попереднім. Ну і відповідно на долю інших мінералів, приходиться лише 5%. Петрологічний склад літосфери. Літосфера розрізняється за пануванням тих чи інших гірських порід. Типи гірських порід, їх три. В складі літосфери виділяються магматичні породи. Вони є пануючими, утворилися з магми 64%. І трохи більше. Метаморфічні породи 26,5% та осадові породи 9,4%. Значить, якщо магматичні породи – це утворені при кристалізації магми, осадові породи – це продукти руйнування магми або руйнування метаморфічних пород. В свою чергу, метаморфічні породи – це продукти перетворення магматичних порід або перетворення осадових порід. У вертикальній структурі в межах літосфери верхню частину займає земна кора. Земна кора – це верхня тверда сіалістична оболонка Землі, складена шарами гірських порід, які розташовані вище кордону Мохоровичича. Відповідно, важливе акцентоване виділення, що всі ділянки літосфери, розташовані вище кордону Мохоровича, називаються земна кора. В структурі земної кори виділяється, як правило, декілька шарів. Їх кількість може розрізнятися на тих чи інших ділянках, але загальна кількість їх три, тобто це осадовий, гранітогнейсовий або базальтовий. Базальтовий шар – це умовна об'єднувальна назва комплексу магматичних гірських порід, які за своїми властивостями подібні до базальтів. Вони розташовані в нижній частині земної кори та перекриті гранітогнейсовим або осадовими шарами. Потужність відповідного шару може сягати 30 км при середній щільності до 3,1 грама сантиметр кубічний. Відповідно, коли ми говоримо про базальтовий шар, ми повинні не завжди акцентувати увагу на те, що це виключно базальти. Це породи, які подібні до базальтів.
Вони більш щільні, вони більш такі міцні, ніж породи розташовані, більш важкі, ніж породи розташовані вище. На моніторі ви можете побачити зовнішній вигляд базальта. В його структурі іноді виділяються такі от порожнини, це порожнини від виходу повітря під час кристалізації. Ну, а також при певних умовах кристалізація базальтів може призводити до формування таких стовпчастих окремостей правильної геометричної форми. Наступний шар – гранітогнейсовий. Якщо попередній шар базальтовий, він має повсемісне поширення в будь-якій ділянці земної кори в її нижній частині, то гранітогнейсовий шар він розрізняється за характером поширення. Гранітогнейсовий шар – це умовна об'єднувальна назва комплексу гірських порід, які за своїми властивостями подібні до гранітів. Відповідний шар проявляється в межах материків, материкових островів та крупних острівних дуг. Його потужність може сягати 25 км при середній щільності до 2,7 грама сантиметр кубічний. І так, гранітогнейсовий шар – унікальний шар, характерний виключно для материків, материкових островів та крупних острівних дуг. Він не має повсемісного поширення. Приклади гірських порід, які складають гранітогнейсовий шар. Назва шара пішла від граніту ліворуч та гнейску праворуч. Осадовий шар – це верхній шар земної кори, складений осадовими та вулканогенно-осадовими породами, розташованими на поверхні гранітогнейсового або базальтового шарів. Потужність шару може сягати 20 км, при середній потужній 3,5 км, а на певних ділянках землі він може бути відсутній. Середня щільність не перевищує 2,45 грам на сантиметр кубічний. Відповідно, в принципі, на океанічному дні повсемісно, за виключенням окремих, дуже молодих районів океанічного дна. В межах материків, за виключенням ділянок, щитів, де дуже активні були руйнівні процеси, садовий шар зустрічається повсемісно. Його потужність розрізняється, вона може бути різною. Але, в принципі, він повсемісно проявляється на землі за виключенням окремих унікальних ділянок. Представлений може бути вапняковими породами, от приклад, лесовими породами, піщаними породами, глинистими породами. Якщо ми розглядаємо вертикальну характеристику літосфери, то ми знаємо, що в структурі літосфери можуть виділятися різні шари гірських порід. В залежності від їх співвідношення виділяються типи земної кори. В даному випадку ви можете побачити на моніторі так званий континентальний тип земної кори. Він трьохшаровий, з потужним гранітогнейсовим шаром всередині. Його загальна товщина від 30 до 70 км. Ми бачимо, що амплітуда достатньо значна. Саме тому тут наведена схема, на якій зображено це гранітний шар, це базальтовий шар, гранітно-гнейсовий шар та осадовий шар. Їх потужності зображені. Це характерно для районів давніх платформ, рівнинних ділянок. Потужність там 30-40 км. Якщо ми маємо справу з надпотужними ділянками земної кори, де потужність понад 70 км, для них є характерним потужний базальтовий шар, гранітний шар, ну і не досить потужний осадовий шар. Це є така закономірність. Другим основним типом земної кори є океанічний тип земної кори. Він двохшаровий, з незначним осадовим шаром при загальній товщині від 5 до 15 км. Він є характерним для океанічних платформ, для ділянок, які зайняті океанічними котловинами. В його межах виділяється базальтовий шар і осадові шари. Ну, там різні типи осадових шарів бувають, але їх загальна потужність не досить значна. Останній основний тип, який має регіональне поширення в межах рифтових долин, системи серединно-океанічних хребтів, от вони позначені на карті, це такі ломані криві, так званий рифтогенний тип. Він одношаровий, представлений молодими породами базальтового шару, загальна товщина до 5 км. Тобто це ділянки дна океанів в межах серединно-океанічних хребтів та підняттів, де внаслідок рифтогенезу утворилась щілина, межі якої була вивержена мантійна речовина, вона кристалізувалась і утворилися
нова кора, ще не вкрита осадовим шаром. Це от приклад того, що не завжди може бути на кінічному ні осадовий шар. Ну, малюнок формування рифтогенної кори. Окрім трьох основних типів кори, можуть бути два перехідних типи. Вважається, що ці перехідні типи перехідні від океанічного типу до материкового. Тобто під час існування Землі на Землі відбувається перехід від простого двошарового типу до складного трьошарового типу. І так, перший – субокеанічний тип земної кори. Двошаровий, з потужним осадовим шаром, в межах якого виділяється нижній консолідований шар, консолідований – значить дуже ущільнений, та верхній – неконсолідований шар, ну, тобто рихлі породи. Його загальна товщина – від 15 до 25 кілометрів. Відповідно, виділяється в його межах базальтовий шар, нижній – консолідований, верхній – неконсолідований. Потужність дуже значна, відповідний тип земної кори характерен для котловин окрайкових морів, а також для певних острівних дуг та підводних гірських систем. Субматериковий тип земної кори. Трьохшаровий, з незначним гранітогнейсовим шаром всередині, його загальна товщина від 20 до 35 кілометрів. Виділяється, відповідно, базальтовий шар, незначний гранітогнейсовий і достатньо потужний осадовий шар. Він є характерним для крупних острівних дуг, для певних ділянок океанічного дна, які називаються мікроконтинентами. В цьому контексті хочу акцентувати увагу, що ми розглядаємо з вами процес формування літосфери в напрямку від рифтогенної кори до океанічної кори, потім субокеанічної, потім субконтинентальною і континентальною. Існує зворотня думка, що первинна кора на Землі є континентальною, і вона еволюціонує у протилежному напрямку. Тобто йде дегранітизація, зникнення гранітного шару та формування пануючого типу, океанічного типу земної кори. Окрім вертикальної структури, є ще і горизонтальна структура земної кори. На слайді ми можемо побачити, що ділянка земної поверхні розділена на певні неправильної форми блоки або брили. Відповідні брили розділені певними активними зонами, і вони називаються літосферні плити. І так, літосферна плита – це крупні складові структури літосфери, які представляють собою порівняно тверді блоки, оточені з усіх боків активними зонами, які здатні рухатись в горизонтальному та вертикальному напрямках по відношенню щодо суміжних плит. Літосферні плити, крупні брили, розділені між собою активними зонами, і по відношенню друг до друга в межах відповідних зон вони можуть рухатись або протилежно спрямованого напрямку, або напрямку один до одного, або в напрямку паралельно, або в протилежних, не розходячись або не сходячись. Виділення літосферних плит базується на багатолітньому дослідженні гіпоцентрів сейсмічних явищ. На моніторі ви можете побачити карту проявлення сейсмічних процесів. Ми бачимо, що в принципі на кожній ділянці земної поверхні сейсмічні процеси можуть мати місце. Але на певних ділянках сила та періодизація сейсмічних явищ набагато вища, ніж на інших. Ці ділянки – це так звані сейсмічні пояса. І саме сейсмічні пояса послужили причиною того, що було виділено в межах літосфери так звані ослаблені зони, активні зони, зони динамічної активності, в межах якої відбуваються різноманітні тектонічні процеси. Вони відрізняються від тектонічно сталих ділянок або асейсмічних областей, в межах яких сейсмічні процеси проявляються, але не так активно. Що стосується виділення літосферних плит, то тут існують кілька думок. Ну, насамперед, хочу зазначити, що на будь-якій карті світу існує дуже крупна, вона є найбільш динамічно активною, літосферна плита Тихоокеанська. Існує літосферна плита навколо Південної Америки. Вона є південноамериканська, північноамериканська. Звертаю вашу увагу, що північноамериканська плита охоплює не лише Північну Америку, вона включає в себе і частину північно-східної Євразії. Африканська, євразійська. Ну, в даному випадку, в даній проєкції вона, скажімо так, розірвана. А також кілька дрібних літосферних плит, до яких належить це філіппінська, Хуана де Фука, Кокос, Наска, Карибська, Скотія, Аравійська.
На цьому слайді ми можемо побачити окремо виділену індійську плиту та окремо виділену австралійську плиту. Справа в тому, що з іншої точки зору це єдина літосферна плита, яка називається індоавстралійська. Також можуть бути певні регіональні літосферні плити, дуже дрібні. Ну, наприклад, в межах Середземномор'я може виділятися іранська плита, анатолійська плита, егейська плита. Або, наприклад, в зонах активного сходження, де полінезійська плита, там, фіджійська плита, меланезійська плита. Наявність виділення в межах земної поверхні літосферних плит базується на певних закономірностях розвитку, які пов'язані з внутрішньомантійною циркуляцією, пов'язані з певними тектонічними процесами, але саме виділення літосферних плит дозволило розробити парадигму тектоніки літосферних плит. І так, тектоніка літосферних плит, або просто тектоніка плит, це наукова тектонічна парадигма, яка пояснює динамічну активність у верхній оболонці Землі взаємодію літосферних плит, обмежених сейсмічними поясами, які розсовуються внаслідок спредингу протилежні боки від середини кінчичних хребтів та підсовуються одна під одну в результаті субдукції або зіштовхуються при колізії. Це така от наукова парадигма. В основі наукової парадигми лежить уявлення про внутрішньомантійну конвекцію. Цей малюнок вже бачили, але ми бачили його з позиції циркуляції внутрішньомантійної. Зараз ми бачимо, дивимося на нього з позиції тектоніки. В районах, де червоним кольором позначені стрілочки, це райони висхідних конвекційних потоків, при їх взаємодії з земною корою відбуваються процеси рифтогенезу та спредінгу. Далі від зон рифтогенезу та спредінгу ділянки літосфери зміщуються в напрямках протилежних зони відповідних процесів. Вони рухаються і на певних ділянках зіштовхуються з протилежно спрямованими ділянками літосфери. Тут проявляються процеси субдукції, обдукції та колізії. Ну, з процесами субдукції та колізії ми поговоримо трохи пізніше, які формують вниз східний конвекційний потік. Це от тектонічна така формульовка конвекційної циркуляції. Акцентували ми увагу на тому, що літосферні плити, як крупні брили, оточені динамічно активними зонами. В межах відповідних зон процеси їх руху прилеглих літосферних плит можуть бути різні. Виділяються дивергентні кордони, в межах яких літосферні плити рухаються у протилежних напрямках. Виділяються конвергентні кордони, в межах яких літосферні плити рухаються один до одного. І виділяються трансформерні кордони, в межах яких літосферні плити рухаються паралельно друг другу, не віддаляючись та не наближаючись. Слід зазначити, що всі перелічені типи кордонів характеризуються проявленням тих чи інших процесів. Географічне поширення кордонів. Помаранчево-білий колір – це райони поширення так званих процесів рифтогенезу океанічного та спредінгу. Червоний колір та темно-помаранчевий колір – це райони, де поширені процеси субдукції та райони колізії. Тобто це райони конвергентні. І ще раз, центральні райони – океанів, вони представлені зонами океанічного рифтогенезу та спредінгу. Вони поширені в межах серединно-океанічних хребтів. В зонах, де літосферні плити зіштовхуються між собою, проявляються конвергентні межі, де характерні процеси субдукції, абдукції та колізії. І так, проаналізуємо відповідні процеси. Перший процес у нас був рифтогенез. Це геологічний процес виникнення і розвитку в земній корі континентів і океанів, подібних до смуг, зон горизонтального розтягу та розколення глобальних масштабів. Ми бачимо ілюстрацію палеогеографічну. Це материк Пангея, який на початку мезозойської ери зазнав рифтогенезу. Він почав розколюватись. Його осколки залишилися по цей день у більшості випадків у вигляді материків, які існують на Землі, або складових частин більш крупного материка, такої як Євразія.
Рифтогенез – це початкова стадія розвитку всіх тектонічних процесів. На сучасному етапі рифтогенез має активне місце в межах Східної Африки. Слід акцентувати увагу, що рифтогенез може бути материковий, а може бути океанічний. Саме в Східній Африці поширений материковий рифтогенез. Під час материкового рифтогенезу відбувається вигинання, утворення щілин, подальше просідання денної поверхні та утворення різноманітних структур гранбеноподібних, які потім переростають у певні морські басейни, які з часом перетворюються на океанічні басейни. В даному випадку ми бачимо таку узагальнену схему еволюції рифтової системи, започаткування рифту, тобто початок, потім формування грабеноподібної структури, формування морського басейну та формування молодого океану. Ну і приклади. Атлантичний океан при формуванні басейну, Червоне море і Східна Африка. Процесом, який йде після рифтогенезу, це процес спредінгу. Геологічний процес зумовлений постачанням до земної поверхні мантійної речовини, який призводить до утворення нової кори та визиває розширення площі океанічного дна, внаслідок чого відбувається розходження літосферних плит від серединно-океанічних хребтів. На слайді ми можемо побачити, мантійна речовина потрапляє до денної поверхні, розриває її в межах серединно-океанічних хребтів і сприяє розсуванню відповідних ділянок. Потім речовина кристалізується, утворюється нова земна кора. Через деякий час процес повторюється. Процес спредінгу був описаний та запропонований вченими Робертом Діцем та Гаррі Хесом. Характеристика спредінгу з їх точки зору. В мантії здійснюється конвекція, швидкість 1 см на рік. Висхідні потоки здіймаються під серединно-океанічні хребти за рахунок мантійного матеріалу, який обновляє океанічне дно в осьових частинах хребта кожні 300-400 років. Континенти не пливуть по океанічній корі, а просуваються по мантії. Згідно концепції спредінгу, океанічні басейні структури не стійкі континенті, навпаки, сталі. Слід зазначити, що засновником мобілізму, тобто рухомого розвитку літосфери, був Альфред Лотар Вегенер, але в нього материки плавали по базальтовому шару. З точки зору теорії спредінгу, все абсолютно неправильно. Континентальні брили або літосферні плавають по верхній мантії. В результаті проявлення процесу спредінгу на Землі з'явилася дуже розгалужена система серединно-океанічних хребтів та підняттів. І так, серединно-океанічні хребти – це найбільша гірська система на Землі, протяжність якої становить майже 65 тисяч кілометрів. При цьому більше ніж 90% гірської системи лежить у глибинному океані. Це дуже широкопоширна підводна гірська система, яка подекуди, як в Атлантиці, займає центральне положення. В межах Індійського океану вона зміщена на захід, а в межах Тихого океану вона зміщена на схід. Має місце також і в Північному льодовитому океані. Процес спредінгу або розростання має певні динамічні характеристики. На відповідному слайді ми можемо побачити ці характеристики. Наприклад, Північна Атлантика – 1,8 см на рік, а Південна Атлантика – 4,1 см на рік. Акцентую вашу увагу. Чим більша швидкість спредінгу, тим більше розмір океану. Відповідно, наймаксимальна швидкість спредінгу характерна для Тихого океану. Він є найбільший – 18,3. Всі інші регіональні характеристики ви можете побачити на слайді. До речі, тут також є деякі характеристики процесів знищення океанічної кори. В результаті спредінгу на Землі з'являються нові ділянки океанічної кори. За даними глибоководного свердління, за даними палеомагнітного методу, було визначено, що відповідні ділянки океанічного дна, вони розташовані смугами та мають різний вік. Відповідний вік позначений на шкалі нижче. Ми бачимо, що різні відтінки блакитного кольору – це насамперед
певні етапи в мезозойській ері. Тобто все, що на карті позначено блакитним кольором, це ці ділянки утворилися на Землі в мезозойській ері. Все, що належить до відтінків такого червоного кольору, рожевого кольору, коричневого кольору, це ділянки, які сформувалися на Землі в Кайнозої. Тобто це молоді ділянки. Найбільш молодими вважаються сірі ділянки, це райони сучасного рифтогенезу в межах середини кінічних хребтів, вони четвертинний вік мають. Якщо ми є сторонниками або прибічниками теорії спредінгу, то ми повинні розуміти, що при постійному збільшенні площі земної кори Земля повинна збільшитись в розмірі. Але офіційна наука вважає, що такого немає. Саме в цьому контексті була розроблена концепція субдукції. Субдукція – це геологічний процес, під час якого здійснюється знищення океанічної літосфери внаслідок занурення літосферної плити з океанічною корою під іншу плиту на межі їх сходження в районах глибоководних океанічних жолобів. Слід зазначити, що на Землі існує також процес обдукції. Він дуже рідкий і в протилежність субдукції не занурюється не океанічна кора, а внаслідок дуже раптових здіймань певних ділянок земної кори занурюється материкова, а океанічна якби напригує не материкова. Це принципова різниця. Виділенню процесу субдукції сприяли роботи Хуга Біньйофа, Кіова Даті, Олександра Зварицького. Завдяки їх роботам були виділені певні ділянки в літосфері, які дозволили визначити, що ці ділянки унікальні. Ну, насамперед, ми бачимо, що таке субдукція. Субдукція – це підповзання океанічної літосфери під якусь іншу океанічну літосферу або підповзання океанічної літосфери під материкову літосферу. От такий принцип різноманіття. А зона, яку вони визначили, ці науковці, називається зона Зварицького, Вадаті, Біньйофа. Ну, там різні співвідношення є цієї назви. Це нерівна, криволінійна зона концентрації гіпоцентрів землетрусів, нахилена в бік океанічних жолобів від активних острівних дуг, під активні острівні дуги або континентальні окраки. І глибина занурення до кількох сотень кілометрів. Формується вона внаслідок процесу субдукції. І так, ілюстрація. Колір – це глибина проявлення гіпоцентру. Коричневий колір – це поверхневі землетруси середні за глибиною, червоні – найбільш глибокі – 600 кілометрів. Це не може бути випадковістю. Це свідчення того, що якісь процеси відбуваються саме під таким кутом. Саме під таким кутом океанічна літосфера занурюється в мантію. Вона там трансформується, переплавляється, ущільнюється, з неї виділяється певна речовина і енергія, відбувається землетруси. Ну, а в даному випадку ми бачимо таку дуже просту ілюстрацію відповідної схеми. Субдукція, проявлення певних магматичних процесів і сейсмічних. Географічне поширення процесів субдукції на Землі. Ми бачимо це Алеутська острівна дуга, Курило-Камчатська, Японська, Філіппінська, Ідзубонінська, Маріанська, Зонська, система меланезійських жолобів, Тонга, Кермадек, Цедрос, Центральноамериканський, Чилійський жела Південно-Сандвічів. Ну, а також райони колишньої активної субдукції, де зараз розташовані окремі типа Тенарона система жолобів. Ще одним процесом, який проявляється внаслідок сходження літосферних плит, є колізія. Це геологічний процес зіткнення двох континентальних брив між собою або сестрівною дугою, який здійснюється вздовж межі сходження літосферних плит, який супроводжується деформацією літосфери, збільшенням її потужності, розшаруванням, утворенням гранітних мав та формуванням гірського складчатого спорудження. І так, згідно певних закономірностей земної кори, океанічна літосфера занурюється під материкову. Це можна призвести на певному етапі розвитку літосфери Землі до зіткнення між собою крупних континентальних брил. Або може призвести до зіткнення континентальної брили з крупною острівною дугою. Цей процес називається колізія. В результаті проявлення колізії на Землі з'являються внаслідок деформації шарів гірських порід дуже потужні гірські системи. Приклад – гірська система Гімалаї, яка утворилась внаслідок зіткнення тібетської плити з індійською платформою, внаслідок руху даної платформи на північ, як зображено на слайді.
Приклади. Ну, наприклад, загальна схема формування колізії, то у нас існує у нас певний водний басейн, наприклад, це океан, де відбувається субдукція. Внаслідок активної субдукції океан поступово закривається і остаточно закривається, відбувається деформація протилежно спрямованих блоків земної кори, а також деформація шарів океанічного дна і виростає потужна гірська система. Ну, а це конкретний приклад, такий географічний, це формування району Тибетського Нагір'я та Гімалаїв. І так ми бачимо, що на певному етапі в районі сучасного Тибетського Нагір'я відбулося зіткнення певних ділянок суходолу, які сформували Тибетське Нагір'я сучасне, але воно було значно нижче за розміром. Але після зіткнення відповідного Тибетського Нагір'я або Тибетської плити з півостровом Індостан або бриловим масивом Індостан, відбулася дійсно потужна колізія і з'явилася потужна гірська система Гімалаї. А також відбулося здіймання прилеглих давніх гірських систем Тяньшань, Каракорум, Куньлунь. Процеси субдукції та колізії, як і процеси спредінгу, мають певні кількісні характеристики. Ми бачимо, що вони, ці характеристики, позначені на слайді, вони також ілюструються у сантиметрах на рік. Але хочу акцентувати вашу увагу. Максимальна у нас швидкість літосферної плити Тихоокеанської, відповідно, максимальна зона розширення в районі Тихого океану, максимальна зона занурення субдукції в районі Тихого океану. Процеси колізії, вони не такі активні, як субдукції, дуже більш енергоємний процес, саме тому швидкість трохи менша. Відповідну тему, літосфера, неможливо розглядати без загальних таких основ еволюції. Ми розглядаємо еволюцію, і наша логічна схема була викладена сьогодні на лекції, з точки зору циклів Вілсона, циклі розвитку океану. На відповідному слайді ми можемо побачити первинний етап формування відповідного циклу. Це формування континентального рифту. Приклад – східноафриканський рифт. Потім, через деякий час, на місці континентального рифту з'являється морський басейн. Приклад – Червоне море. Після цього на місці морського басейну з'являється молодий океан. Приклад – Атлантичний океан. Після того, як океан розширився достатньо широко і далі вже процес не може бути здійснюватись, починається на певних ділянках занурення океанічної літосфери, починається субдукція. З наявністю субдукції це свідчення про те, що океан починає розвиватися на стадії зрілого океану. Приклад – це Тихий океан. На певних етапах океан закривається, на його місці залишаються певні реліктові водні басейни, а по бокам яких розташовані потужні гірські системи. Це район Середземномор'я. І може бути остаточне закриття водного басейну давнього океану, на місці якого виникає гігантська гірська система. Це приклад Гімалаї. Шановні студенти, я виклав вам свій погляд на відповідну тему. Ви, в принципі, маєте справу з великою кількістю ресурсів, які існують в оточуючому нас світі. Це літературні джерела, інтернет-джерела. Саме тому навчайтеся, якщо у вас будуть виникнути питання, задавайте питання. Всього вам найкращого. До зустрічі.